українському культурному центрі Лос-Анджелеса звучить гімн кримсько-татарського народу. Кримські татари прийшли вшанувати 80-ту річницю депортації їх народу разом з українською громадою міста. До річниці тут влаштували виставку картин художника Садіха Аджі-Саліма на тему примусового виселення цілого народу радянською владою. Зібрали фотографії людей, які пережили трагедію депортації, та представили зразки національного одягу кримських татар. Ільміра Тохтарова, засновниця організації кримсько-татарських жінок, каже, такий захід у Лос-Анджелесі відбувається вперше. Дуже важливо пам'ятати саме ці трагічні дні, не забувати це і передавати це нашим наступним поколінням. Саме в Л.А. це теж зараз дуже багато кримських татар, які приїхали до Сполучених Штатів, Сполучених Штатів Америки, і зараз вони тут. І ми повинні тут теж долучувати наших співвітчизників до івентів такого масштабу. Події організували активісти української благодійної фундації «Stand with Ukraine». Ми товаришуємо, ми підтримуємо один одного. А кримські татари завжди присутні на всіх заходах, які організовує наш фонд. Вони присутні на всіх протестах, вони виступають, вони є голосом єднання українців та кримських татар. На жаль, слово «депортація» є досі актуальним. Тому що ми знаємо, скільки мільйонів українців змушені були виїхати і скільки було забрано в Росію, скільки діток було викрадено. І це все робить наш спільний ворог Росія, який хоче знищити нашу ідентичність, як і українців, так і кримських татар. На події показали документальну стрічку 1944, в якій жертви депортації розповідають про трагедію кримсько-татарського народу. Вночі 18 травня у двері постукали. Дали 15 хвилин на збори і виселили зі своїх будинків. Звинувативши цілий народ у масовому дезертирстві з лав Червоної армії та зрадництві, радянська влада лише за кілька днів у травні 1944-го виселила 200 тисяч кримських татар до Узбекистану та інших регіонів СРСР. За підрахунками істориків, за перші 3 роки після переселення від голоду, виснаження і хвороб померло від 20 до майже 50% депортованих. Майже половина з депортованих людей загинула. І ми примусово були депортовані до Узбекистану і до Сибірі, до Уралу. Потім, коли в 89-му році усі повернулись і в 91-му році, після розвалу Союзу, Україна стала незалежною і Крим став частиною України, ми нібито стали почувати себе як вдома. Тому зараз для нас Україна – це наш дім. І ми почуваємось дуже спокійно в складі України. Багато присутніх на події кримських татар відмовились давати інтерв'ю на камеру. Кажуть, в анексованому росіянами Криму ситуація дуже небезпечна для їхніх родичів. З початком окупації Криму Росія переслідує мешканців півострова за проукраїнські та релігійні погляди, кажуть у Меджлісі, вищому представницько-виконавчому органі кримсько-татарського народу. За їх підрахунками, на території Криму та Росії незаконно утримуються понад 200 кримських татар. Частіше за все їм інкримінують тероризм та екстремізм. З Лос-Анджелеса Христина Шевченко, Богдан Шевченко для «Голосу Америки».